Так, все. Супер. У нас тут слайд-шоу. Отже, я трішки не оновив тут презентацію, тому сьогодні лекція буде половину підготовлена, половину фрістайл. Не критично. Сьогодні далі продовжимо спілкуватись про React, затронемо вже більш якісь конкретні точки, що в нього входить і як цим користуватись, а також подивимося на одну із бібліотек, яку зазвичай використовують разом з React, це React Router для створення маршрутизації у вашому додатку. Ось, тому поїхали. Сьогодні буде багато коду, React, React Router, і, як зазвичай, не соромтесь мене перебувати, ставити запитання на будь-якому слайді, на будь-який момент можете або підняти руку в Teams, або просто розм'ютитись, щось запитати, можете в чат писати, як вам зручно. Так. На минулій лекції я казав, що одна із така фіч React, яку він приніс в індустрію, це GSX. От сьогодні ми трошки більш детально роздивимо, що це таке і як воно працює. А тобто, вже роздивляли, що GSX — це можливість писати HTML-like код в JavaScript. Але також із-за того, що ми знаходимося в JavaScript в світі, нам треба тут декілька правил поважати. Перше правило — це ми повинні писати ім'я наших компонент з великої літери. Тобто саме перша буква має бути з великої. Чому? Тому що React таким чином розрізняє, який саме там компонент ви хочете зарендерити. Якщо компонента починається з маленької букви, він буде вважати, що це якийсь HTML тег, який ви хочете відрендерити, і відповідно він буде намагатись це так і зарендерити напряму, а не як ваш React компоненту. Тобто правильним варіантом буде писати і саму назву компонента з великої літери, і коли ви її використовуєте, так само в GSX писати наш компонент з великої літери. Тому що у нас в HTML5 додали ще можливість створювати кастомні теги. От, і таким чином, якщо ви напишете hello, то він відресується як просто HTML тег кастомний. Відповідно, у вас React-компоненти там не буде. От, тому перше правило — це просто завжди пишемо наші компоненти з великої літери, і тоді React буде все правильно парсити. Далі, у якості пропсів в компонентах ми можемо не тільки вказувати якісь строчні значення, а також використовувати в цих лапках будь-який JavaScript expression. Що таке expression? Це от як на цьому слайді ми можемо там буквально порахувати якесь число, і в кінці змінну foo у нас буде десятка. Або викликати якусь функцію. От, тобто будь-який expression в JavaScript, який нам дасть якесь значення. Чому саме expression, тобто, відповідно, якийсь там if statement або for loop ми сюди не зможемо запхати, тому що це не expression, це statement. От. Так, далі. Зазвичай в аплікейшенах нам потрібно, в залежності від якихось певних параметрів, відмальовувати різні речі. І для цього в React існує такий концепт, як conditional rendering. Тобто ми не все
одразу відмальовуємо, а тільки якісь частини, які нам треба за певних умов. От як це виглядає в коді. Наприклад, у нас є сторінка вітання з нашим гостем на вебсайті. Так, зараз запустимо. Наприклад, от у нас є компонента greeting, і нам треба для різних користувачів показувати різні UI. Таким чином, якщо у нас користувач залогінений, то ми показуємо його greeting як для юзера. Якщо ні, то показуємо greeting як для гостя. Таким чином ми можемо взяти з наших пропсов, там, наприклад, пропсу is logged in, і далі просто звичайним if statement-ом, от якщо у нас він залогінений, відповідно, повертаємо один UI, якщо ні, повертаємо інший UI. І так само, якщо компонента використовується там в декількох місцях, декілька раз, то от в залежності від того, що ми туди передамо, так воно і буде відмальовуватись. І це такий дуже поверхневий приклад. Насправді в компонентах таких if-стейтментів може бути багато, їх може бути ціла якась, наприклад, може бути switch і так далі. Тобто тут варіантів відмальовки дуже багато, і так як ми знаходимося в JavaScript, то відповідно тут можемо будь-яку логіку писати. Так, зараз запустимо. І у Гліба є питання. Давай. Так, можете, будь ласка, нагадати, ці штуки в HTML-тегах, вони десь лежать окремо, і ми до них звертаємося, правильно? Тобто, можете розказати про це? Ось це? Is locked in? Ні, типу greeting, guest greeting, user greeting. Тут просто скорочені слайди, але user greeting і guest greeting – це якби ваші написані React-компоненти. Тобто десь окремо є function user greeting, який там повертає якийсь певний UI. От. Ага. Просто я тут не став виводити їх окремо. Це як за умови, що у нас вже ці два компоненти написані. От. Ага. Тобто це також дві React-компоненти. Дякую. Так. Да. Окей. Тоді підемо далі. Так. Також, якщо вам не треба прям, як в цьому випадку, все кардинально змінювати, так, user greeting або guest greeting, а якась маленька частина, то ми можемо скористатись inline conditional rendering. Тобто, от в даному випадку у нас є строчка, чи залогінений юзер, чи ні. І тут в лапках, як вам вже казав, можна використовувати будь-який expression. В даному у нас випадку є тернарний оператор. І в залежності від того, який у нас там юзер залогінений чи ні, ми відповідно повертаємо слова currently або not. І виходить у нас речення там, юзер у нас залогінений або не залогінений. Таким чином теж можна в деяких багатьох кусочках вашого UI таким чином налаштувати conditional rendering. Так, нагадаю, що компоненти — це просто якась складова нашого додатку, яка може перевикористовуватись в багатьох місцях. І треба думати про кожну компоненту в ізоляції, тобто не як частина
якоїсь конкретної там homepage або ще якоїсь сторінки, а це просто шматок такої логіки, яка повертає вам якийсь UI, і ви її можете там в різних умовах використовувати в різних місцях. Які у нас є способи створення React-компонент? Деякі речі я тут буду пропускати, тому що там більшість лекцій, вона все ж таки більш сфокусована на класових компонентах. От, а зараз React намагається вже відійти від класових компонент і повністю, там, наприклад, переписав документацію на функціональні компоненти. Відповідно, я не буду вас завантажувати ще якби вже такою старою методикою, як там створювати класові компоненти. Я буду це трошки скіпати, і потім ми окремо на сайті React вже подивимося більше про функціональні компоненти і які в них там API є. Але все ж таки подивимося на всі способи створення. Перше, це вже, як ми бачили, функціональне. Просто створюємо функцію, ім'я компоненти, вона приймає якісь пропси, повертає якийсь UI. Можна створювати як звичайним function declaration, так і через arrow function. Тут, в принципі, різниці немає. Якщо ми використовували класи, то ми писали клас, назву нашого компонента і extends від загального React класу компонента. І обов'язково у нього був би метод render, який теж портає якийсь UI. Тобто ось ці два приклади, вони рівнозначні. Єдине, що тут ми просто пишемо return і якийсь UI повертаємо. Тут нам обов'язково треба створити метод render. Також є ще pure function, pure компонент, від якого можна теж наслідуватись, але там є певна різниця між компонент і pure компонент, є там певна оптимізація, але в принципі на зараз це не так важливо. Також цей слайд, він більш такий вже не актуальний, але загалом раніше компоненти розділяли на stateful і stateless, так звані, тобто компоненти, у яких є state і у яких немає. Тому що раніше у нас можливість мати якийсь стан локальний був тільки у компонент, який ми створюємо через класи. Зараз вже це змінилось, і з додаванням такої штуки, як хуки в React, ми можемо мати локальний стан і в функціональних компонентах. От. Тому тепер якби різниці між класами і функціями немає в цьому плані, і тому можна умовно сказати, що там stateful компоненти — це просто та компонента, яка використовує стан і там щось з ним робить. Stateless — це компонента, яка не використовує стан. От як тут, яка просто повертає якийсь UI, залежачи там від пропсов, у неї немає ніякого локального стану. Але якби це те, що могли спитати там на співбесіді, там чим відрізняються stateful і stateless компоненти в React. От, можливо, навіть і зараз таке питають. Так, ну і от ще один приклад. Тобто stateless — це коли ми просто повертаємо або класами, або функції. Stateful — це у нас, коли є якийсь state. Це приклад на класах. От на функціях там би був hook useState. Потім детальніше про нього подивимось. Так, тепер івенти. От як нам хендлити івенти, тому що state props — це, звичайно, непогано, але це з застосунку є багато таких моментів, коли нам треба зреагувати на клік користувача, як він там проскролив кудись і так далі. От. І в React це влаштовано таким чином, що івенти потрібно писати через camel case, а не через lowercase, як це в HTML використовується. Тобто це теж одне з таких правил JSX саме.
І коли ви використовуєте JSX, ви передаєте в обробник цього івенту саму функцію, замість того, щоб передавати строку назви цієї функції. Тобто в HTML ми писали там button, кнопочку, тут, правда, помилка, onClick все маленькими має бути, і через строку передавала б там якусь назву функції і викликала б її тут. От, то в JSX ми пишемо через camel case, тобто тут в даному випадку це правильний варіант, і передавала б послання на саму функцію, тому що це вже такий якби JavaScript світ, в даному випадку був би код, а не HTML, і у нас би був прямий доступ до самої функції. Тобто тут ми її не викликаємо, а просто кажемо React, що коли у нас відбувається клік, запусти ось цю функцію. От, в принципі, вся різниця. Також є такий термін, як синтетичні івенти в React. Це зроблено більш під капотом, і насправді це просто така обгортка над нативним івентом, який відбувається в браузері. Для чого це зроблено? Раніше особливо була проблема, що у деяких браузерах івенти хендляться по-різному і мають властивості, які роблять одне і те саме, але називаються інакше. Тобто там в Internet Explorer 8 OnClick Handler там називається одним чином, в Firefox інакше це називається. От. Щоб спростити життя розробникам, які пишуть на React, самі React-команда вирішила зробити такі синтетичні івенти, які все підганяють під один стандарт. От. Зазвичай це стандарт от, вічно зелених браузерів, таких як Google Chrome, там Firefox, Opera і так далі. От, тобто ми пишемо стандартну там синтаксис і назв якихось там властивостей або методів, таких як stop propagation, там prevent default, і ми будемо впевнені, що в будь-якому браузері воно спрацює однаково. Не буде там випадку, коли у нас в Internet Explorer цей prevent default називається інакше. От що непогано. Так, якщо у нас є випадок, коли нам не просто треба передати функцію, там, коли ми обробляємо клік, а ще передати якісь аргументи, в цьому випадку у нас, представимо, що є якась таблиця, і ми хочемо видалити рядок з цієї таблиці. Тобто по кліку ми хочемо викликати метод там delete row і передати ID-шку там юзера або ID-шку там рядочка, який ми хочемо видалити. От перший варіант – це зробити arrow function, в який приходить об'єкт івента, і викликати напряму delete row, передати наш аргумент, який треба, і сам івент. От другий варіант, він більше про класові компоненти, тому що там треба працювати з контекстом. Можна ще там зробити там bind цієї функції і передати також там один аргумент, ID-шку або декілька аргументів, наскільки нам це треба. Так, ось це якраз варіант, як нам треба хендлити функції обробки в класових компонентах, але я це буду це скіпати. Просто тому, що в функціональних компонентах все набагато простіше. Нам не треба там прив'язувати контекст this і слідкувати за тим, щоб він не втратився, тому що в класових компонентах, якщо там ми використовуємо це
в композиції компонентів вони вкладені один в один, то може статися так, що ми втратимо контекст, і тому його треба біндити. От в функціональних компонентах все простіше. Ми тут передали б посилання на наш функцію обробник і все. Тому я це пропускаю. Так, якщо ми працюємо з якимось масивами даних, і нам треба відмалювати великий обсяг якихось даних. На цьому прикладі у нас є список чисел. Тут всього 5 елементів, але може бути там і 500, і більше. Для того, щоб в HTML ми писали в UL, створювало б там 500 лішок, і на кожен заповнювало б там number. От, в React це набагато простіше, тому що у нас є методи масивів, якщо це масиви, які ми можемо використати. Найпопулярніше це метод map, який бере якесь входження в масив, та в даному випадку це число, і перетворює його на якийсь шматочок UI. Тобто це ми знову повертаємось там до перших слайдів, що в JSX можемо передати будь-який expression. В даному випадку у нас numbers map повертає масив, що є валідним значенням для React, масив якихось UI елементів. От, що, в принципі, нам і потрібно. У нас буде UL з відповідною кількістю лі елементів. От, таким чином ми відмалюємо один раз, точніше напишемо, що нам потрібен лі, і всередину ми вкладемо значення самого number. От, і автоматично пробіжиться по всьому масиву і промапить кожне значення. От, це такий досить простий варіант, але тут можуть бути зазвичай це об'єкти. Тобто об'єкти, які вкладають в себе декілька параметрів, не тільки один. Там, наприклад, масив юзерів. У кожного юзера буде свій там username, age, лінк на імейл, там аватарка і так далі. І ми можемо так от відповідно відмалювати наш список юзерів. От. Але коли ми працюємо з списками даних, у нас є деякі теж правила. І основне і головне правило це для кожного такого входження, тому що вони дуже схожі між собою, ці ліжки, так? Ми один раз пишемо, і всі там, скільки у нас буде в масиві цих значень, стільки вони і передадуться. Тобто на цьому слайді у мене приклад з тудушками, to-do list. І от масив цей to-do складає масив об'єктів. В кожному такому об'єкті to-do є його ID цієї таски і текст. От, відповідно, якщо ми хочемо відмалювати це, ми беремо наш масив to-do, викликаємо метод map, і кожне входження to-do перетворюємо на такий от JSX шматочок, в якому є ліжка і всередині його текст цієї тудушки. От, і головним тут моментом є те, що для кожної ліжки або такої найвищого елемента, який повертається, тобто тут може бути декілька вкладених ще елементів. Для найверхнього елемента треба вказати ключ, який являє собою просто ідентифікатор там, цього елемента, щоб React міг відрізнити ці ліжки один від одного, тому що вони в одному просторі знаходяться, як сіблінги. І React важливо розуміти, як цей список змінюється з часом. Може змінюватись текст в ліжках, може змінюватись якийсь там ще параметр кольору. От, може ці ліжки взагалі там дані самі не змінюються тексту, але якимось чином там в масиві вони помінялись місцями. Відповідно, якщо б ми це рендерили просто в HTML або там
без ключа, то React було б складно зрозуміти, що насправді дані не змінилися, а просто ці ліжки і тодушки помінялись місцями. І він би відмальовував весь список заново. Тому що, от, а за рахунок ключа, сюди, як правило, вкладається якесь унікальне значення. Тобто, якщо там у вас є дані з бекенду, які приходять, там має бути якась ID-шка або якесь значення, яке має бути унікальним для цього саме списку. Тобто не унікальним на весь ваш додаток, а тільки в рамках ось цього меп, цього масиву, щоб було реакту зрозуміло, хто є хто, так сказати. Ось, і тоді, навіть якщо ви будете міняти їх місцями, але дані залишаються однаковими, то, відповідно, React відмалює поміняні місця, і це буде набагато швидше і менше затрат по ресурсам, якщо він повністю відмальовував весь список заново. Так, це скріншот з документації React, що не треба прокидувати ключ на етапі створення самої компоненти. А, наприклад, ми тут використовуємо не ліжку, а якийсь більш кастомний React-компонент написали під назвою ListItem, який буде там повертати ліжку, якісь значення, ми там ще можемо щось додавати. От, тому неправильно буде додавати ключ саме на етапі створення компоненти. Ключ потрібно вказувати там, де ми ітеруємося. Тобто всюди, де є якийсь ітератор по типу map, і ми повертаємо декілька елементів. Ось саме тут треба вказувати ключ. Так, наступним у нас є фрагменти, тобто, як ми бачимо, постійно React-компоненти повертають у нас якийсь один елемент, один UL, один LI, постійно якийсь, завжди є такий головний елемент, і в нього всередину вкладаються інші. Але інколи є такі вимоги, що нам треба зарендерити декілька елементів разом, поруч один з одним, а не якийсь один і всередині інші. От, можна в React це зробити двома способами. Перше – це використати React-фрагмент. Це вже компонент, який є всередині React, ми можемо його просто використати таким чином. React. І викликати цей фрагмент, відмалювати його як звичайний React-компонент. І всередині наші компоненти, які мають відмалюватись там разом. І такий більш хіпстерський варіант — це багато вже парсерів React, які JSX розуміють. Ми можемо писати просто пусті скобочки, відкриваючи-закриваючи тег. І це буде те саме, що ми напишемо React.fragment. Тобто всі парсери розуміють, що ми саме тут хочемо відмалювати фрагмент. І по факту це такий віртуальний компонент, їх називають, тому що в самій розмітці на сторінці ми нічого не побачимо, цей фрагмент, його просто не буде. Ми побачимо лише оці два там, чи більше HTML елементів, які ми відмалювали. То це сугубо такий віртуальний елемент, який ми в коді в React використовуємо. Так, тепер подивимося на lifecycle компоненти або життєвий цикл і як з цим працювати. От. Тут у мене більше фокус іде на класові компоненти, але також подивимося на функціональні, який в них життєвий цикл. Тобто, що таке життєвий цикл? Компоненти у нас проходить декілька етапів, коли існує на сторінці. Це момент
Ну, і умовно їх можна розділити на три етапи. Це маунтинг, апдейтинг і анмаунтинг. Маунтинг – це коли ми вирішуємо, що цю компоненту треба зарендерити. Вона монтується в наше DOM-дерево, тобто вже безпосередньо відмальовується, і ми бачимо її на сторінці, вона з'являється. І от саме в момент її появи ми можемо також скористатися цією фазою життєвого циклу і якось відреагувати в коді. Там, знаю, наприклад, у нас є сторінка юзера, так? І от коли сторінка юзера маунтиться в DOM-дерево, ми хочемо там викликати запит до бекенду за даними юзера. Бо другий етап – це апдейтінг. Це коли компонента вже знаходиться на сторінці, і ми її якось, користувач з нею якось взаємодіє, натискає якісь кнопочки, там щось скролить, кудись натискає, щось вводить. От. І відповідно в ці моменти є там певні етапи апдейту, які відбуваються, там оновлюється стейт, оновлюються пропси. Також є певні точки, де ми можемо зреагувати на ці апдейти і щось додатково зробити в коді. Додатково там відправити якусь аналітику, наприклад, якщо кнопку натиснули, або відмалювати ще якусь додатковий UI, чи будь-що зробити якось, зреагувати на апдейт. І unmounting – це, як ви можете здогадатись, момент, коли ми вирішуємо, що компонента вже не потрібна, що ми видаляємо якийсь рядочок, видаляємо якийсь там, не знаю, коментар, що завгодно. Тобто компонента нам більше не потрібна, і ось на цьому етапі теж можемо зреагувати. І, як правило, це етап, на якому ви прибираєте сміття, так би мовити. Тобто на етапі маунтінга ми можемо запросити якісь дані або підписатись на якісь івенти, зробити ще там якісь асинхронні підписки і так далі. То на етапі анмаунтінга все це відміняється, всі івенти робиться відписка від них. От, тому що якщо це не зробити, і ми просто видалимо компоненти з DOM-дерева, а у нас є якісь там івент-хендлери, на які ми вже підписалися, але потім не відписались, то ми таким чином створюємо memory leak або втрату пам'яті, яка просто зависає в повітрі, і ви вже ніяк її не можете відмінити, тому що компонент вже не існує. От, і на всіх цих трьох етапах також може щось піти не так, і може бути додатковий ще етап error handling, тобто коли сталася якась помилка, React також це відрізняє як окрему таку подію, і ми можемо також на це відреагувати, показати якийсь нормальний або новий UI, або просто повідомлення про помилку, щоб користувач розумів, що в нас не просто все пропало і зависло, а щось пішло не так, і ми там якось це захендли. От далі тут є на слайдах певні lifecycle методи. Це стосується класових компонент. От, в функціональних компонентах це працює трошки інакше. От, але якщо вам якось доведеться все ж таки працювати з класовими компонентами, то ось в презентації буде посилання на так от, посилання на всі методи, які існують от в класових компонентах. На кожне з них можна натиснути і перейти в документацію, детально почитати, що тут відбувається. От, також можна показати прям всі методи, які є, як вони, на якої фазі, що відпрацьовує. От, і також є діаграма для функціональних компонентів. Можемо швиденько її подивитись.
Тут є теж фаза маунтінг, фаза апдейт, і тут коміт і клінап фаза об'єднані в одну, але по факту, якщо ми видаляємо компоненту, то тут є така клінап фейс, на якому ми можемо зробити все те саме, що зробили в unmounting фазі, там в класових компонентах. Тут ось ми можемо бачити назви React хуків. Те, що я казав, що тепер у функціональних компонент є можливість створювати свій стейт за допомогою там хука useState. І відповідно, там, коли у нас приходять нові пропси, давайте спочатку на маунтінг фазі. От ми створили якийсь компонент, відпрацьовує хук useMemo, який там націлений на оптимізацію. От більш детально ми його не будемо розглядати, але якби він запускається. Далі у нас йде return statement, тобто сам JSX, який повертається компонента. Коли ми вже дізналися, що саме у нас повертається, йде commit фаза, тобто commit мається на увазі, що ми вже відмалювали все, що треба, і треба це додати безпосередньо на DOM дерево в браузер. От React апдейтить наш DOM і створює референси. Далі йде два хука, ну, які запускаються на цьому етапі. Use effect — це основний нас хук, який дозволяє реагувати на якісь події, які пов'язані там з домдеревом, з навколишнім світом, можна так сказати. Тобто, коли щось оновлюється в самому компоненті або безпосередньо на самій сторінці, ми можемо це відслідковувати. Ось тут робиться підписка на різні івенти, наприклад, там на скрол. Якщо ми скролимо, ми хочемо в цій компоненті щось зробити. Ось то ми будемо викликати use effect і якось це обробляти. І use effect якраз підтримує cleanup, тобто ми можемо всередині use effect написати, що нам робити, коли компонента буде виходити з дом дерева, і зробити якийсь cleanup. І на етапі апдейту у нас є також декілька хуків, які мають якісь певні дані. Тобто це або стан, state, або контекст. Це теж така більш вже детальна штука, як нам працювати з даними в проєкті контекст. Можемо трошки пізніше ще його затронути. UseReducer — це також більш така складна версія useState. Або use callback. Якщо щось з цього змінюється, або у нас приходять нові пропси, то відповідно ми знову переходимо на commit фазу. Всі ці апдейти React відновлює в самому DOM дереві, і потім знову запускаються ефекти, якщо у нас є якийсь апдейт. Приблизно так виглядає ця діаграма. От сама по собі діаграма життєвого циклу стала простіше, тобто тут є просто маунтінг і апдейт, і все інше вже пов'язано з роботою самих хуків, тому що якщо ми подивимося на діаграму для класів, то тут все якось набагато складніше, бо кожен метод відповідає за якийсь певний момент, коли в нас щось стається. От, і в залежності від того, що саме на якому етапі нам треба зробити, ми використовуємо там той чи інший. Ось, то тут у нас є тільки ефект, якщо ми хочемо підписатись на якісь там події або ще щось зробити. А якщо це локально, то у нас є пропси і стейт, який може змінюватись.
Так, по цьому є питання? Окей. Так, це ми пропускаємо. Це якраз різниця між React Component і Pure Component, що от один метод життєвого циклу у них відрізняється, і в Pure Component він вже написаний. Так, тепер референси. Ще одна важлива частина функціоналу в React — це референси. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для кейсів, коли нам необхідно достукатись до самого елементу в браузері, тобто безпосередньо до ноди. Використовується це для таких завдач, коли нам треба менеджити фокус, якийсь вибір тексту або медіа плейбек. В HTML5 додали теги такі як аудіо-відео, тобто це плеєри різноманітні. Відповідно, якщо нам треба поставити плеєр там на паузу або переліснути трек або там змінити гучність. Все це робиться напряму у цього HTML елементу, викликаються там певні методи у цієї домноди в JavaScript. От, відповідно, у нас нема такого нативного якогось методу, як ми в React можемо це застучатися. От, тому в таких випадках використовуються референси, тобто це як від англійського слова посилання. Посилання на сам DOM-елемент, який у нас є в браузері для того, що ми рендеримо. От, також використовується для якихось кастомних імперативних анімацій, коли нам треба теж щось змінювати безпосередньо в DOM-нодах. І якщо ми використовуємо якусь бібліотеку, яка не інтегрована в React екосистему, таку, як, наприклад, jQuery. jQuery — така вже давня така бібліотека, яка нічого не знає про React, про Virtual DOM, про все це. От воно знає, як працювати з елементами DOM-дерева, і, відповідно, за допомогою рефів ми можемо поєднувати ці бібліотеки, от навіть якщо там є якийсь плагін для jQuery, який нам дуже подобається, і там буде доцільним його тут використати у нас в додатку, то ми можемо інтегрувати за допомогою рефів там таку бібліотеку і працювати напряму з DOM-деревом. Ось, в класах, щоб створити референс, ми це робили в конструкторі, створювали по зміну myref, і у React є такий метод createRef, який створює нам ref, все логічно. От, і далі нам треба це посилання, цей референс перекріпити до якогось елементу, до якого ми хочемо отримати доступ. Тобто це будь-який HTML елемент, який є в вашій компоненті, і вам треба до нього достучатись. Ось. І коли ми його прокинули, у нас по цьому посиланню є властивість current, і от в цій властивості буде зберігатись посилання на саму DOM-ноду. Якщо візьмемо функціональні компоненти, то тут є хук useRef, який робить те саме, що і createRef від React, тобто він створює нам якийсь початковий реф. Ну, в даному тут статті
є приклад з інтервалом. Тобто нам треба посилання зробити на інтервал з початком 0, і потім ми якось робимо setInterval і записуємо його в interval.current. Тобто в current завжди має бути посилання на те, що нам треба. Тобто це також валідний кейс його використання. Не завжди є посилання на якийсь DOM-елемент. Ми можемо, в принципі, просто створити ref, який буде зберігати якесь значення, яке нам треба, між рендерами. І по ходу того, як наш компонент існує на сторінці. От в цьому випадку у нас, наприклад, використовується ref, який слідкує за лічильником каунтера. І коли ми клікаємо на сторінку, то відбувається такий handle-click, і значення current ми оновлюємо на там поточне значення плюс один. Ну, звичайний лічильник. Ось. Можна і так використовувати. Можна от на якийсь button. Якого ми хочемо отримати його референс. Якщо зробити от такий самий приклад, як у мене в презентації, то ми б тут передали б наш референс. І відповідно в ref current потім мало б доступ до цього батона. От я зараз вже не буду писати, щоб не зупинятись на цьому. Але якщо вам буде цікаво, буде час, можемо там детальніше роздивитися. Ось це що стосується рефів. Взагалі дуже зручна штука, коли от один із цих трьох кейсів попадається, там, особливо в формах, коли треба одразу перевести фокус на певний там елемент інпута, от в таких випадках ref дуже часто використовується. Так, тепер перейдемо до React Router. У мене в презентації там використовується четверта версія. Наразі React Router. Остання його версія — це шоста. Загалом різниця між четвертою та шостою версією — це трошки змінений API і додались хуки. Тобто з цих всіх хуків, які є зараз там в ракті, додались хуки і відповідно додали можливість створювати кастомні хуки. От, їх не було, були просто компоненти роутера. От, тобто загалом не дуже все суттєво змінилось, але ми подивимося і на нову версію так само. От, але трошки пробіжимось по тому, що в мене тут є. Взагалі, як у нас в веб-аплікейшенах створюється маршрутизація. Перший варіант — це ми відсилаємо запит на сервер за кожною сторінкою, і кожен раз, коли у нас змінюється шлях на сайті, ми робимо запит за цим там URL-ом, і наш сервер повністю відповідає новою сторінкою. Другий підхід — це Single Page Application або SPA. Це коли у нас сторінка не оновлюється, і ми робимо запит на сервер лише за деяким там частиною даних, які нам треба, а не повністю всю сторінку перемальовуємо. От якщо це виглядає так більш візуально показати, то от ми робимо запит на example.com. Pathname у нас в цьому випадку ніякий, тому що після назви сайту ми нічого тут не додаємо. Тобто pathname у нас просто slash forward. Відповідно, сервер нам відповідає якимось там HTML документом,
От потім, коли ми натискаємо на іншу сторінку, да, у нас там слеш 2 тепер, так само це робиться новий запит на сервер, тільки тепер паснеймо на слеш 2, сервер розуміє, що окей, у нього там є своя внутрішня маршрутизація, яка відповідно відмальовує нам іншу сторінку і повертає. Ось single page application у нас робиться один лише запит. На початкову сторінку, і коли ми щось оновлюємо, то не відбувається повторного запиту на сервер, тобто це один і той самий документ. От, і відповідно ми можемо щось відмалювати інакше, навіть при тому, що ми не робимо запит на сервер. Тобто якщо у нас всі дані вже присутні, ми просто хочемо трошки інакше UI відмалювати там на іншій сторінці, то ми можемо навіть не робити запит, а просто відмалювати це інакше. Оце якраз створюється за допомогою роутерів, таких як React Router. Він найбільш поширений, але загалом в React екосистемі є декілька роутерів. Але це такий, скажімо, топ-1 в світі роутерів для React. От більшість проєктів, які, якщо ви стикнетесь, то, скоріш за все, там буде React Router. От, і він складається із декількох пакетів, NPM-пакетів. Перший — це сам React Router, його така головна частина. Тут складається весь функціонал самого роутера, конфігурація там і так далі. От, далі є проміжні такі пакети, в залежності від того, де ви хочете його використовувати. Ми будемо підтягувати той чи інший пакет. Наприклад, в браузері ми використовуємо React Router і DOM, да, як DOM-дерево. Відповідно, якщо ми пишемо на React Native і створюємо мобільний додаток і хочемо там зробити маршрутизацію, там трошки інший підхід, не такий, як в браузерах. Відповідно, ми будемо завантажувати React Router і React Router Native для цього. Ось, тобто, функціонал головний знаходиться в пакеті React Router. І далі ми скачуємо те, що треба. Також є React Router Config. Я взагалі не впевнений, чи він зараз вже існує, але це теж допоміжна така штука, щоб створювати статичні конфіги маршрутизації. От загалом підхід React Router динамічний, все складається із компонент, як і підхід React. Ну, зараз ми на прикладах подивимося. Так, секунду. Я не звик так багато балакати в 9 ранку, тому трошки ще попиваю водичку. Так, перше, що треба зробити, це інсталювати ці пакети, які нам потрібно. React Router DOM в нашому випадку. В принципі, можна навіть не завантажувати React Router, тому що коли ми просто додаємо React Router DOM, то він React Router підтягне автоматично як його залежність. Далі є декілька варіантів роутерів в цьому пакеті доступних. Найпоширеніше — це браузер роутер. Це якраз коли ми пишемо просто там example.com/ і якийсь ще шлях. Є також хеш роутер. Це коли маршрутизація складається не із слешей, а на початку ще пишеться хеш. Де в мене там хеш? Та, ось так. Тобто це такий досить нішевий і
такий підхід, який використовувався раніше, і він якби створений навколо посилань, тобто у HTML елемента A, тобто лінки, є такі терміни, як anchor, а ми можемо там клікнути на якусь посилання, і воно нас пине на певну ділянку там. Ось ця справа, це якраз от енкори. Бачите, вони коли я колись натискаю, то створюється хеш, і ми переходимо на якийсь такий енкор. От, і відповідно, на базі цього існує цілий роутер, ми можемо робити таким чином маршрутизацію по додатку. Але загалом це така дуже нішова тема, і ви зазвичай використовуєте браузер-роутер. От, нам треба його імпортувати, і там, де ми рендеримо наш аплікейшн, зазвичай це якийсь один великий компонент app, або там індекс, або ще якось. От ми якби обгортаємо наш весь аплікейшн в роутер. Тобто браузер-роутер у нас йде першим, і всередині всі компоненти, які йдуть всередині, вони мають доступ до роутера і до його там властивостей відповідно. Вся маршрутизація створюється динамічно за рахунок компоненти route. Тобто напряму в компонентах, які ми створюємо, ми імпортуємо із React Router компонент route і відмальовуємо його, тобто пишемо в JSX. Там на яких умовах у нас відмалюється той чи інакший компонент. Ось, наприклад, у нас є три роутера, ми вказуємо шлях цього роута, тобто це буде about page, contact page, ще якась. От, і вказуємо компонент, який по цьому шляху нам треба відмалювати. Тобто це, знову ж таки, це компоненти React, які ми вже написали, і ми просто передаємо посилання на них тут. Коли у нас буде на сайті там slash about, коли React буде проходитись по коду, тобто passname у нас буде slash about, і ми будемо проходити зверху вниз. От перший роут у нас якраз шлях буде співпадати з тим, який у нас є поточний, відмальовується компонента about. Далі він іде, дивиться, що цей роут має шлях контакт, він не співпадає, відповідно, ця компонента повертає null, тобто не рендериться. І також, якщо ми не вказали шлях, це значить, що компонента рендериться завжди. Для чого це може бути корисно? Зараз ми подивимося. Тобто ситуація, коли ми просто рендеримо таку пачку роутів, і в залежності від нашого поточного шляху, ми там щось рендеримо або не рендеримо, це не завжди так зручно, тому ще зробили один компонент для того, щоб можна було групувати наші роути, switch. Він працює таким чином, що він відмальовує перший роут, який співпав з шляхом. От, він так само проходиться зверху вниз. От перший, який у нас співпадає, він його відмальовує, і все далі він навіть не дивиться. От, це якраз така основна методологія, тобто використовується switch, набір якихось роутів, і таким чином складається вся маршрутизація. От в цьому випадку у нас є там home, about, contact page, і от варіант з роутом, де у нас не використовується шлях, зазвичай використовується для сторінок по типу 404, сторінка не знайдена. Якщо жоден з цих роутів, що були на горі, не співпав, відповідно, ми зарендеримо
такий готовий компонент, який завжди зарендериться, not found page, для того, щоб ну, захендлити варіант, коли у нас нічого не співпало з поточним шляхом. Ну і також є якісь допоміжні атрибути, такі як exact, тобто цей шлях він порівнюється як регулярні вирази, і інколи нам треба, щоб прям по кожній літері співпадав шлях, тобто ось цей роут, він співпаде тільки тоді, коли у нас буде просто слеш, і після слеша нічого не буде. Тобто у нас шлях буде тільки forward slash, тоді відмалюється homepage, далі йде там about contact. Якщо б ми не поставили exact, то у випадку, якщо б у нас був slash about, то цей шлях він теж би співпав, тому що в шлях входить slash, і тому у нас відмалювалось і homepage, і about page. Ось, і тому для цих випадків є такі допоміжні там атрибути, як exact і так далі. Так, що стосується навігації, тут все просто. Замість звичайних HTML-посилань, типу A, тегів і атрибута href, ми використовуємо компоненту link, яка є в React Router DOM пакеті, просто імпортуємо його. І замість href пишемо to. Також вказуємо шлях, куди ми хочемо перейти по посиланню. І тому React Router це підхватить. У нас заново запуститься цей цикл порівняння, яку саме сторінку відмалювати. І таким чином створюється маршрутизація на нашому сайті. Також є допоміжні лінки під клас, які там називається NavLink, Navigation Link. Він автоматично створює CSS-клас Active. Тобто вони використовуються для менюшок. Давайте покажу на якомусь прикладі. Тобто от є менюшка зліва, або от менюшка зверху. І ось це якби класифікується як Navigation Link. Тобто ми навігуємося по вебсайту. І коли ми переходимо на якусь сторінку, нам треба знати, який саме там із цих чотирьох посилань зараз активний. От, і ось цей Navigation Link, він автоматично по шляху, який у нас зараз є, тобто ось тут дивиться на ці посилання, їх лінки. Якщо посилання співпадає, то він автоматично цій компоненті присвоює CSS клас Active, і ми вже в CSS можемо відмалювати, написати, як він має виглядати. Тобто це вже така функціональність, яка одразу додана, дуже зручно, щоб написати це окремо там якісь if statement і додавати цей клас name. От також, якщо нам клас name Active не підходить, ми можемо ось таким чином Active клас name додатковою пропсою написати саме назву CSS-класу, який нам потрібен, якщо ми використовуємо там методології або готові фреймворки CSS, такі як Bootstrap, то тут можна вказати наш кастомний класнейм. Так. Якщо нам потрібно зробити редірект, то так само імпортуємо компонент Redirect, відмальовуємо її в JSX, там за певних умов, коли нам треба, і пишемо тут теж propsu to і відповідно куди редіректнути. Використовується в випадках, коли є якісь сторінки, які доступні лише юзерам, які, наприклад, залогінені, і якщо користувач намагається одразу там вбити собі URL в браузер, вставити і дістати з цієї сторінки, ми можемо проперевірити, чи він залогінений, чи ні. Якщо ні, можемо відмалювати редірект на логін пейдж, відповідно, його перекине.
автоматично. Також ще така зручна штука є компонента prompt. Я думаю, всі стикались з цією штукою. От, можливо, не саме від React Router, але загалом це коли ми заповнюємо якусь форму і не дочекавшись до кінця форми, виходимо зі сторінки, нажимаємо закрити табу, і у нас такий альортик вискакує з меседжем, там, що ваша форма не заповнена, і дані можуть бути не збережені, чи дійсно ви хочете вийти. Ви нажимаєте там ОК або Cancel. Ось це якраз ось цей компонент, який ми можемо імпортувати. Він приймає два параметри. When – це за яких саме умов вона буде там показуватись чи не показуватись. Тобто, якщо у нас форма там частично заповнена. І якщо так, то також можна передати меседж, який саме показати в цьому альорті. Ось на цьому лекція закінчується, але я хочу ще детально більш подивитись на функціональні компоненти в React. До речі, от по тому, що було в лекції, є якісь питання, може? Окей, тоді подивимось на React Router тільки з 6-ї версії. Я так трошки пробігусь. Тут такий є туторіал, який показує, як почати користуватися цим роутером. І тут якраз дуже є влучний спосіб, як влаштувати ваш перший проєкт на React. Є така штука, як White. Це, можливо, ви стикались, може ні, це вже готовий такий бандлер для JavaScript аплікейшнів. В ньому вже є development server, builder, можна різні штуки використовувати з-під капоту по типу TypeScript додати, от JSX, кастомний там CSS, якісь плагіни і так далі. Додавати певні плагіни, от, хочете просто почати вже щось розробляти і не паритись, як воно збирається, як воно білиться, як запускається сервер для розробки і так далі. От нажимаємо Get Started. І тут є темплейти, які є. Тобто хочете просто JavaScript без нічого, хочете JavaScript TypeScript, є Vue, React, Preact, Read Svelte. В даному випадку нас цікавить React. Тут є посилання на Stack Blitz, якщо ми хочемо дуже швидко щось там, знову ж таки, якийсь прототип написати, то тут можна вже відкрити готовий пресет і щось там написати. От. І також є конфіг, який необхіден для React. Насправді дуже все просто з вайтом. Тобто конфіг складається із просто об'єкта з одним полем плагін, і в плагінах у нас є плагін для React. От і все. От, але щоб не створювати це все руками, ці конфіги, ми можемо скористатись ось такою командою, тобто npm create white latest, назва нашої аплікухи, тобто папка, яка створиться, і можемо вказати template, view або React. Ось тут весь перелік пресетів, які є. Ну і тут теж, в залежності від того, яка у вас там версія NPM, може ще додатковий там double dash треба вставити. От, тут, в принципі, те саме є. Ця назва, як створити наш проєкт з React'ом за допомогою White. От. Тобто ви раните ось цю команду у себе в терміналі, там якоїсь папочки, створюється папочку вашого аплікейшена, і по суті виглядає, виглядати воно буде ось так. Створиться
Wide config, package.json, якась там дефолтний набір файлів. От, і вже можна буде щось писати. Це якраз от у вас буде практичне завдання. Можете цей спосіб використати. І там якраз треба буде роутер, тому, в принципі, ось цей туторіал reactrouter.com. Можете подивитись, тут, в принципі, все покроково розписано, що і куди. Ось, тепер подивимося на різницю, що в мене було в лекції. Тут замість browser-router, який ми імпортували, ми тепер імпортуємо метод createBrowserRouter, який створює наш роутер, відповідно. І ми так само, не так само, ще є роутер-провайдер окремо. І тепер ми рендеримо роутер-провайдер і прокидаємо туди наш роутер. Ну, тобто такий, можна сказати, ще один крок додався. Ось. Це що стосується налаштування. Як виглядає у нас тепер root? Налаштування йдуть конфігом, шлях і елемент. Так, тут ще є error page. JSX routes. Ось тут ще у нас в 6-й версії додається можливість не вказувати конфіг, а писати, от як у мене було на слайдах, тобто написати роути, вкладеність цих роутів, і потім просто викликати метод createRoutesFromElements, і він зчитає весь цей JSX і складе конфіг відповідно. Тобто вони відійшли від парадігми просто рендерим компоненти на таку більш стандартну типову маршрутизацію з конфігом, де просто є конфіг, і ви вказуєте, на який шлях, який елемент ми рендеримо. Ось, тобто, ось це така, мабуть, головна відмінність від цих версій. Але загалом, знову ж таки, документація досить непогана. По кожному із цих там те саме навлінк і так далі. По кожному з цих є окрема підстаття, можна почитати. Тому що, в принципі, роутінг — це така досить advanced тема, і можна окрему лекцію робити по цьому. Тому сильно ми тут не зупиняємось. От як бачите, роутерів тут є теж багато різновидних. І статік, і memory, і хеш, і так далі. Але от, як я кажу, загалом завжди використовується браузер-роутер. Ось. Так, добре. Тепер підемо до самого React. Що тут є? Теж більше прикладів з кодом. Функція myButton, яка повертає якийсь button. Простий компонент. Компоненти можна композити один в один. Тобто, от myButton тут ми використовуємо в нашому аплікейшені. І взагалом весь JSX в React складається так, що ви рендерите якісь компоненти і елементи із HTML, там div, section, main і так далі. І переміжку з HTML-елементами складайте свої React-компоненти. Ось тут те саме, тільки вже можна ще щось поміняти, поклацати. Тут такі самі правила з JSX-ом.
Те, що відрізняється, да, що ми не можемо використовувати атрибут клас в JavaScript, тому що це зарезервоване слово клас, тому ми використовуємо класний. Ну, воно підтягується як звичайний клас на елементах. Так, тут ми можемо те саме, в принципі, що і в мене було. Можемо використовувати. Ось тут більш такий готовий приклад. У нас є юзер з його ім'ям, посиланням на картинку і розмір картинки. І є компонента profile, яка повертає React-фрагмент. Тобто ми хочемо декілька, щоб елементів разом зарендерились. Використовуємо там H1, і от всередину нам треба відмалювати ім'я нашого юзера, тому ми тут використовуємо ці лапки фігурні, і із нашого об'єкту достаємо поле name. Ну і так само картинку, там всі необхідні атрибути додаємо, такі як class name, source, який необхіден для картинки, альтернативу, якщо треба, да, от якраз можна теж експрешени складати з photo of, і ми беремо дані з нашого об'єкта юзера, і буде складатись відповідно, якщо у нас не відобразиться за певних причин сама картинка, то такий буде alt коректний. І також, якщо ми хочемо в даному випадку у нас картинка, додати якісь inline CSS стилі, це робиться за допомогою об'єкта style, і ми передаємо тут об'єкт з CSS пропертями. Тобто у нас в даному випадку тільки ширина та висота. От, і вони, якщо подивимось, от сетяться напряму як атрибут style, якщо б ми писали от в HTML. Ой. Щось я тут не то переніс. Тобто все, що ми записуємо тут в об'єкт, воно сетиться як inline стиль для цього елемента. Так, conditional rendering. Тут, в принципі, такий самий приклад, що там, якщо залогінений, ну тут окремо створюється змінна, і от в залежності від того, який у нас там if трушне або ні, в контент записується одна компонента або інакша. І в самому ретерні нашої компоненти ми просто пишемо контент, тому що на цьому етапі він вже буде визначений. Та, або можна зробити всередині JSX. Так само виглядає і робота з списками. Тобто тут приклад вже не на цифрах, а просто вже якісь об'єкти з даними, а продукти там, чесник, яблуко, його ID-шка, назва. Так само ми робимо products.map, проходимося і кожен продукт перетворюємо на список, прокидаємо ключ і використовуємо там дані, які нам треба, title. Ось. Тут більш таки теж приклад. Також включає в себе от стайл, що ми можемо змінювати кольори. Наприклад, якщо дивитись, чи є це фруктом, чи ні. Тобто це зеленим відмальовуються овочі. Якщо це фрукт, то ми можемо там окремо зробити такий кондішн і відмалювати трошки інакший колір. От, загалом
React тим прикольний, те, що ви можете на будь-якому рівні деталізації контролювати буквально будь-що. Тобто все, що вам потрібно, це мати якісь дані, за рахунок яких ви хочете щось змінювати, і можна налаштовувати будь-які параметри там UI, які ви хочете відмалювати. Івенти так само пробіжимося. Створюється якась функція, що ми робимо на наш handle click. І це може бути як в самій компоненті, може бути окремо десь в іншому місці, тобто не в тілі компонента. І ми далі в нашому JSX на клік або на якийсь ще там івент передаємо посилання на саму функцію. Тобто, то як в мене був приклад з класами, тут не треба нічого біндити, ніякий контекст. Просто у нас є функція, ми посилаємось на неї і все. Далі, от тут вже цікаво, коли нам треба мати якийсь локальний стейт, з пропсами ми більш-менш розібрались, от коли нам треба стейт в наших функціональних компонентах, у нас з'являється такий хук useState із React. Використання його виглядає таким чином. У нас є компонента, ми викликаємо цей хук useState як функцію, і цей хук повертає нам масив з двома змінними. От, якщо такий запис ви ніколи ще не бачили, це називається деструктуризація масивів. Тобто, на прикладі напишу, от у нас є array 1, 2, 3. Деструктуризація нам дозволяє діставати якісь входження в масив і давати їм назву окремо в зміні. Тобто ми можемо як зробити? Написати там first number і вказати його масив і його індекс. А ми хочемо взяти от елемент, який знаходиться на нульовому індексі. Так само ми можемо писати і під кожен там елемент створювати окрему зміну, але це не дуже зручно за допомогою з такого синтаксису деструктуризації. Ми просто вказуємо, що ми хочемо щось дістати з цього арею ось таким синтаксисом. Там ось const і квадратні дужки. І тут ми пишемо first number, second number і так далі. Відповідно, це така сама буде запис, як щойно до цього я писав. Він бере нульовий індекс цього масиву і присвоює йому зміну з такою назвою. Відповідно, у нас first number буде ссилатись на нульовий індекс цього масиву. Ось, ну, також можна там Алло, в мене щось інтернет залагав. Чутно мене? Так. Так, ви тут. Ага, супер. Я щось підлагало. Ну, добре, не суть. В принципі, ось, якщо хтось не знав, так працює деструктуризація. І тому це, мабуть, трошки вже більш логічно виглядає. Тобто ми викликаємо useState. Всередині виклику ми вказуємо, яке початкове значення хочемо вказати. Тут приклад просто з лічильником, тобто на початку у нас лічильник 0. Цей useState повертає нам масив з двома елементами. Перший елемент — це саме значення стану, яке ми хочемо контролювати, тобто count в даному випадку. Ну, цю назву ми самі вирішуємо. Тобто от що ми створюємо? Якусь таку назву, яка має сенс, треба вказати. І другим елементом приходить функція, яка
цей стейт дозволяє якось оновлювати. Да? Тобто, якщо у нас сам стан це count, відповідно, функція буде називатися якось типу setCount. І далі ми цю функцію використовуємо, де вона нам потрібна. Тобто, якщо ми хочемо по натисканню на кнопку збільшувати лічильник на 1, то ми створюємо handleClick, на якому будемо викликати цю якраз функцію setCount, яка нам дозволить його змінювати. І в setCount ми передаємо нове значення state, яке ми хочемо. Тобто воно бере поточний count і додає одиничку. І далі, відповідно, React буде сам, коли ми натискаємо на кнопку, запускати ось ці процеси життєвого циклу, який я показував, оновлювати цей стейт, оновлювати, відповідно, ось це значення, яке всередині знаходиться, і потім ми його тут використовуємо в return наш JSX. Відповідно, коли я буду натискати, воно буде зчитувати поточне значення цього аккаунту і відмальовувати нам. От. Так, зараз я проберу, що я тут писав. Давайте подивимося на повний приклад. Тобто все, що нам потрібно. Ось це, от, це вже файлик, да, app.js. Ми імпортуємо useState із React. Створюємо компоненту myApp. Повертаємо div з назвою і два батона, два екземпляри. Да, тобто це якраз, щоб показати, що стейт є локальним, і кожна компонента, вона ізольована один від одного. Тобто той стейт, який є у цього батона, він відрізняється від того локального стейту, який є у цього батона. Можна їх окремо клікати. Відповідно, у цього елемента є свій useState і у цього. Хоча в JSX, як бачите, ми використовуємо одну і ту саму компоненту. В цьому є якби вся фішка, що ми один раз написали функціонал, і за певних умов то можемо їх використовувати декілька разів, і у них є свій стейт, який сам на себе орієнтується. От, в принципі, ось таких юстейтів може бути скільки завгодно, тобто ніхто вам не заважає слідкувати за чимось іншим, там декаунт, якийсь там age, наприклад. Якщо ви створюєте там форму юзера, і вам треба декілька параметрів відслідковувати. Так само, тобто можна на один клік декілька разів викликати сет якихось стейтів. Можна навіть орієнтуватись на дані із інших стейтів. Тобто там count плюс age плюс 1. Там варіацій тут може бути скільки завгодно. В залежності від того, що вам треба зробити, можна писати будь-яку логіку. Тобто створювати там систему свого стану компонента, якось його оновлювати. Так, і потім це також використовувати. Натискаю, у нас age змінюється, відповідно, бере поточний count, поточний age і ще одиничку додає, тому він більш швидше використовується, збільшиться. От. І це такий головний, мабуть, основний спосіб, як нам апдейтити щось на сторінці за допомогою стейтів. Стейт може бути не тільки якесь там число, може бути строка, тобто це може бути не каунт, а якийсь name, set name і так далі. Це може бути більш складне значення, наприклад, масив. Та у нас є там to-dos. Може бути об'єкт. І ви можете також тут в початковому значенні вже написати, як ваш об'єкт буде виглядати, якийсь там, якщо це
to do, то буде сам там його ID-шка початкова. Там, якийсь там is done і так далі. У нас створиться об'єкт з такими полями, або там масив об'єктів. Тут вже як, що вам треба зробити, то можна писати. От. Тобто, якщо схематично ще подивитись, там ми створюємо декілька батонів, у кожного із них є свій локальний стейт. Змінюючи один, він не впливає на інший. Але інколи стається так, що нам треба мати якийсь один стейт, який має поширюватись одразу на декілька компонентів. Таким чином ми можемо його з локального цього рівня винести на один рівень вище. Тобто із MyButton ми виносимо цей useState в компоненту MyApp. Відповідно, коли ми будемо змінювати каунт в MyApp, ми можемо прокидувати його вниз на наші батони, і вони будуть перевикористовувати те, що у нас є наверху. От, це якраз варіант, як ми можемо ширити дані між компонентами. Тобто state зберігається десь вище, і далі ми прокидуємо його в якості персов. Тобто виглядає, я знаю, тут є приклад. Так, отут, тобто, що змінилось? Цей от use state, count і handle click виносяться в MyApp. Та ми переносимо код. І тепер ми в якості пропсов вже перекидуємо нашим батонам значення поточного каунта, як і зараз. І що робити на клік? Тобто на клік у нас буде викликатися функція, яка буде змінювати наш каунт. Тобто змінюється воно на рівні MyApp, але за допомогою пропсів ми можемо це прокинути. Тобто як сам каунт, так і спосіб, як це змінювати нашим батоном. Коли ми будемо натискати, воно буде оновлюватись зверху, і відповідно каунт буде один і той самий прокидуватись всім його чайлдам. В принципі, це такі два основні use case, які використовуються. Це коли нам в самій компоненті щось ізольовано треба зробити, або коли треба зробити якийсь загальний state, який шириться між компонентами. Мабуть, останнє, що я б хотів подивитись, це use effect. Є такий хук, він теж головний. Це те, що стосується життєвого циклу компоненти і як реагувати на певні там події, що відбуваються в застосунку, і якось реагувати на це. Тобто useEffect — це функція, така як і useState, тільки useState нам повертає цей масив з двома елементами. Це useEffect — це просто функція, в яку ми передаємо те, що нам потрібно. Перший аргумент — це функція setup. Це відповідно, що саме ми хочемо зробити, коли щось відбувається в життєвому циклі компоненти. Друге — це його залежності. Тобто чи треба нам цей ефект і те, що всередині виконувати кожен раз, коли щось відбувається на сторінці, чи за певних умов. І от якраз ці залежності, ці умови передаються другим аргументом. Як це виглядає? Ось у нас є приклад. У нас є компонента chat-room. Робимо чат-застосунок. У нас є useState, який зберігає посилання на наш там сервер, і відповідно у нас є, повертається тут сервер URL, і ми можемо його змінювати. А початково воно значення таке. І ми хочемо, коли наш chatroom компонента зарендериться на сторінці, додається в DOM дерево, щось
зробити, наприклад, доєднатись до сервера. От для цього ми якраз імпортуємо із React UseEffect, викликаємо цей хук, і першим аргументом йде setup функція. Ось тут вона. Тобто це просто arrow function, анонімна функція. Можна окремо зробити цю функцію і сюди передати, але зазвичай отак прям в ефекті просто создають функцію анонімну і щось всередині роблять. Тобто це ось наш момент сетапу. Тут викликаємо, можемо якісь запити на сервер робити. Ось тут якраз із якогось там умовної бібліотеки чату є функція create connection, в якому передаємо посилання на наш сервер, тобто з яким сервером з'єднатись, і там якийсь, я не знаю, назва кімнати чату. Відповідно, ми робимо запит, отримуємо connection і робимо умовний connect. Це такий абстрактний приклад. Зробили, з'єднались з сервером, все, у нас є з'єднання з чатом, ми можемо там виводити якісь дані там і так далі. Ось, і якраз момент, коли компонента буде видалятися із DOM-дерева, нам треба відповідно цей connection закрити. От всередині ось цієї функції setup ми повертаємо ще одну функцію. Вона називається cleanup. Тобто, ну, можливо, на початку досить так дивно виглядає, але в принципі, ми одну функцію створюємо і всередині її повертаємо функцію, яка буде щось замітати сліди, так сказати. Тобто відкриваємо connection і пишемо, що коли у нас буде cleanup, викликається ось ця функція, яка робить connection disconnect. От якщо б ми тут, наприклад, робили не якесь доєднання до чату, а Add Event Listener, просто підписка на якийсь івент браузера. Так само ми всередині UseEffect робили підписку, і отут в return, коли ми повертаємо cleanup функцію, тут всередині ми пробили Remove Event Listener. І от першим аргументом у нас іде ця функція, другим аргументом йдуть ось ці dependencies, залежності. От що це значить? Це масив, і ми сюди передаємо якісь змінні, на які треба цьому ефекту слідкувати за ними. Якщо вони не змінюються, то ми заново цей ефект не будемо запускати. Ну, тобто React його не буде запускати. В даному випадку у нас тут є сервер URL, ссылка на сервер, і ссылка на який у нас зараз кімната там цього чату. Якщо у нас сервер не змінився і кімната не змінилась, відповідно, цей ефект не буде запускатись знову. Є теж декілька там варіантів, як цей масив можна використовувати. Можна передати пустий масив. Тоді, в принципі, цей ефект викличеться лише один раз, коли буде створена ця компонента, вона буде там додана в дом дерева. Тобто пустий масив означає, у нас нема залежностей, от вони не існують, тому нам нема на що якби спиратись, і тому ми лише один раз цей ефект викликаємо, і один раз відповідно клінап можемо зробити, якщо видаляємо цю компоненту. От пустий масив якраз використовується в випадках, коли вам треба один раз це зробити, наприклад, там ви відмальовуєте там ту ж чатруму, да? Треба один раз зробити connection. Ну, правда, тут є ось певні дані, якщо вам треба це змінювати. Там, коли помінялась кімната, то відповідно ефект заново запуститься. Якщо це, наприклад, запит на сервер за якимись там даними по юзеру, то нам тут не треба дивитись за кімнатою, можемо один раз викликати це, тобто пустий масив передати. Якщо цей другий аргумент не передається, він пустий, тобто ми просто передаємо функцію і все, це означає, що у UseEffect взагалі немає залежностей,
І він буде викликатись кожен раз. Тобто, коли у нас компонента замаунтилась в дом дерева, коли якийсь стейт помінявся, тобто будь-який ререндер цієї компоненти, у нас useEffect буде завжди заново запускатись. Приблизно. Так, може є якісь ще запитання уточнюючі? Так, ну, тут є детально. Ага, от тут навіть є example. Можемо роздивитись, як це виглядає швиденько. І на цьому, мабуть, завершимо. Тобто, є у нас application нашого чата, ми створюємо state нашої руми, і state, який буде казати, чи показує ми зараз там наш чат, чи ні. От show, set show. Відповідно, room ID, set room ID. От. Це у нас строка, це у нас boolean. Відмальовуємо UI-ку. Тут є якийсь лейбл з селектом і опшенами. Ось це він. І button. От. На select ми пишемо value поточний room ID, який у нас є, от general по дефолту, відповідно, він у нас відмальовується. І на event on change, коли ми щось змінюємо, відповідно, у нас запускається от ця функція, яка буде сетить room ID і буде брати із івента об'єкта target value, відповідно записувати його, оновлювати state, і таким чином ми контролюємо цей select. Да. Тобто у нас є поточне значення, і ми можемо змінити його. Далі є оцей button, відкритий чат чи закрити, який теж на onClick викликає у нас функцію setShow, яка просто інвертує значення, яке воно зараз записано в show. Тобто, якщо було false, стає true, якщо було true, стає false, і так далі. Також от ми бачимо використання conditional rendering, тобто, якщо show у нас показується там текст close chat, якщо показується так, якщо ні, то open chat. І тут в консольці ми навіть можемо бачити, що дійсно пішов запит на там general кімнату по такому-то серверу. Зараз ми подивимося. І відповідно теж, якщо у нас show, то ми показуємо там цю лінію HR і компоненту chatroom з конкретною room ID. Тобто, маючи всього-навсього там один state та show, ми можемо вже дуже багато чого змінювати в нашому UI-ку. Тобто змінювати текст, який йде в кнопку, і в принципі змінювати частину додатку, який показується чи ховається. От, якщо подивимося на чат-рум, то от, в принципі те саме, що і було в прикладі вище. У нас є room ID, travel room, music room і так далі. Є сервер URL, в useEffect ми викликаємо, де, до речі, тут консоль. Там ми викликаємо create connection з нашим сервером і поточною кімнати коннектимося, і коли щось змінюється, наприклад, ми міняємо, тобто от зараз давайте відкриємо чат. От у нас є connecting to general. Якщо ми змінюємо state, от room ID в даному випадку буде мінятись. Я з general міняю travel. Воно автоматично перезапускається useEffect
спочатку викликається оцей cleanup, тобто connection disconnect робиться. Ми бачимо, що от воно disconnected from general. Компонента перезапускається, в неї приходить новий room ID, да, travel. Воно заново запускає use effect, заново робить connection з новим room ID, цей travel. І ми бачимо, що от знову воно законектилось і показало нам цей HR з назвою поточної кімнати. От. І так само, якщо ми захочемо змінити там сервер, то ми викликаємо сервер, set server URL, який його змінює, і ми тут можемо побачити так само, що у нас в useEffect є дві залежності. Тобто, якщо room ID змінюється або сервер URL, то ми перезапускаємо наш ефект. Відповідно, ми сервер URL змінили, у нас закривається компонента, робиться клінап, дисконектиться і коннектиться заново вже на новий сервер. І за допомогою цих двох, це якби два головних хуки, які використовуються, за допомогою цих хуків пишеться там 90% всього, всі там логіка, яка потребується на вашому React Application. Тобто у нас є якийсь локальний стейт, в залежності від цього ми там в ефектах можемо викликати якісь там штуки, робити запити, підписуватись на івенти. І якщо ми там все закриваємо, то тут відписуватись, дисконектитись. От. І в залежності від того, які у нас там дані зараз є, стейт або props, відмальовуємо той чи певний UI, там теж використовуючи conditional rendering і там які ще може стилізацію. Ну тут особо стилізації в цих прикладах немає. Ось, мабуть, це таке головне, і це те, що вам більше знадобиться для проєктів, які, якщо ви виберете все ж таки писати проєкт і будете використовувати React, то от ці два хука, це в принципі все, що вам потрібно. От, звісно, що якщо вам потрібно що ще, можете там звертатись до документації. Тут дуже багато, по кожному хуку можна подивитися, що він робить. Їх доволі багато, але теж більшість із них вони такі нішеві. От UserF ми сьогодні теж розглянули, там є теж різновидності цих ефектів, от, але зазвичай якби, найбільш юзабельний це UseEffect, UseState і, можливо, UserF, там, якщо вам потрібно. Ось, мабуть, на цьому все. Давайте ще, може, у вас є якісь запитання по тому, що було в лекції, або в цілому по реакту, може ще по чомусь. Здається, нема. Супер. Тоді я вам скину в Telegram запис цієї лекції і презентацію. І як завжди, якщо у вас потім з'явиться якісь запитання там під час практики, ще якесь, просто пишіть в чатик, тегайте мене або пишіть в лічку. Я залюбки відповім. А можна таке запитання? Ось так? В загальній картині React, він за що відповідає? Саме за UI. Тобто, якщо ми дивимось там, ну, дивлячись, що ми сприймаємо за загальну картину. Якщо ми там будуємо, ну, тобто, наш... Тобто, скажімо, HTML – це те, що на сторінці. CSS – це те, як я бачу те, що на сторінці. JavaScript – це те, як я з цим взаємодію. А React? Ну, React – це якраз поєднання всіх трьох. Тобто ти в React ти пишеш, який HTML і CSS ми показуємо і за яких умов. Тобто ти вже пишеш безпосередньо логіку,
У тебе сторінка, вона не статична, як в HTML, да? В HTML ти просто написав собі документ, наверстав, і воно стоїть, не рухається. От якщо ти хочеш, щоб воно рухалось, ти додаєш JavaScript, і в, якби, якщо ми не використовуємо, да, там React і ще щось, ми просто стукаємось напряму до DOM елементів і якось їх змінюємо, там, видаляємо, додаємо нові елементи в списки і так далі. Тобто це все якраз робиться повільним чином, а у нас змінюється повністю DOM дерево, коли ми напряму маніпулюємо так JavaScript-ом HTML елементи. От React, якби все це акумулює, розбивається все на компоненти, робиться швидше, ніж просто ми ковирялись в DOM дереві JavaScript-ом, змінювали статичні HTML там елементи. Він слідкує якраз за тим, що у нас, де відмальовується, створює ці virtual доми і робить найменші зміни в самому домдереві, які потрібні. Тобто він слідкує, щоб все було швидко і перформансно, там також слідкує за там івентами, да, щоб вони ви всіх браузерах однаково працювали. В принципі, багато такої роботи робить за розробників, щоб не паритись там, щоб воно відмальовувалось там швидко чи не швидко. Він все це бере на себе, а ви просто створюєте компоненти і буквально просто кажете йому, як ви хочете, щоб ваш UI виглядав, і там за якихось змін, що має відбуватись. Це весь цей процес там відмальовування, створення HTML, додавання CSS. Якби це все вже під капотом React робить і додає в DOM дерево. Прикольно. Сподіваюсь, відповів. Так. Окей, це тоді. Дякую вам за ваш час. Якщо будуть якісь запитання по практиці, там, в принципі, все розписано. Але якщо що, тегайте, питайте, я буду допомагати, як зможу. Дякую. Тоді, та, дякую вам всім за